Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Давно у нас не було легенд про якихось чудовиськ. А в легендах їх живе немало. Може, сьогодні знайдемо новий для науки вид міфічного чудовиська. Ось і лігво чудовиська. Знайшли! Як їхати з Кременця на Почаїв, то зліва, над полем, височіє гора Гостра. Колись на вершині гори була глибока нора, і жило там страшне ревисько. Люди боялися підходити туди, бо воно починало страшно ревіти. Як ворушилося в норі, то земля тряслася, хати валилися в найближчих селах. Готимося звідси, ревисько прокинулось. Знову ревисько вовтузиться, від нього вся хата тріщинами йде. І страшно тут жити від того ревіння, як нам зарадити лихові? Не буде нам спокою, поки безгрішний богатир не піде на гору і не заткне нору чудовиська каменем. Є один такий сирота-силач, потрібно його просити. Юначе, піди заткни того ревиська, тільки ти можеш це зробити. Піди, всі тебе просять. Не хочу, бо можу там загинути. Тоді до нього пішла найкрасивіша дівчина з цього краю, і звали її Блаватка. Я тебе прошу порятувати нас від чудовиська. Ти безгрішний, вернешся живим. Піду, як вийдеш за мене заміж. Вийду, а чого би ні? Ти красивий, дужий і сміливий. Блаватко, загине він там тепер. Чому? Він же безгрішний. Був безгрішним, та ти його поцілувала. Що я наробила? Потрібно його зупинити. Що я наробила? Прости мені, юначе. Вбило тебе люте ревисько. Вбило не вбило, а заміж виходь. Хоч я трохи попечений, але ще не всю силу витратив. Дякую Богу, що ти живий. Тепер буду з тобою назавжди. Яка романтична легенда. І не зовсім про чудовиська, а про кохання. Ніку, але пам'ятай, що дівочі поцілунки дуже небезпечні. Налякав я вас. Сижу собі у норі і реву. Буду другим ревиськом. Що? Я вас здурив. Я не ревисько. Відкрийте мене. Камінь був важким, але я все-таки закрив ним змія. Може б і мене за це хтось поцілував? Поцілують, напевно, коли виростеш. Всім щасливо!